звертаєш увагу, регіони, не регіони, хто балотується, запитання не можна перебивають, ну це не порядок. Жодного факту я таки не дочекався дерибану землі в Ленінському районі. І прошу вас, всі факти, які є дерибану землі в Ленінському районі, які ми зараз викозиряли тут і все робили, передавати в прокуратуру. Повне право має кожен. Але ж кожен раз запрошували до комісії. Саша не хоче ходити. Саша у потрібний момент йому позвонили і сказали, на цю комісію не йди. Це мені вже потім. Я шукаю Сашу Кісільова, прийди, допоможи. Йому позвонили, він у тебе не буде. Я ж попросив, якщо ви чесна людина, потерпіть, будь ласка, потім виступите. Вам дадуть слово, ви виступите і все можете розказати. Якщо жодного факту не дали, як можна довіряти тій політичній силі, яка сьогодні посилається вроді на регіонал? І тут же ж президент регіонал, я вам скажу. Регіони, президент. Каплін і партія простих людей, простаків я їх не знаю. Де знаходиться? Під регіоном. Тому що від політичної партії «Солідарність», з яких Каплін знаходиться під регіонами, і тут сьогодні і регіони. Учасника бойових дій отримали атовці. Називайте, Полтаві, ви ж все розбираєте, ви ж платовцем працюєте. Називайте. Мовчок, так.